видно, я просто дивлюся на деяких людей, бачу, що вони серйозно сприймають, що відбувається, тому що вони дуже неправильно екіпіровані. Сюди треба приходити з бронежилетами, з касками. До речі, якщо хтось там підкине нам співдівішникам щось на ноги, буде дуже класно, тому що гранати розриваються і в першу чергу б'є по ногам. Ну, в мене розривалася граната кілька разів під ногою, зачепила один раз лише. Ну, слава Богу, просто гематома, нічого страшного. А в голові ногу добре розпорола. Тому якщо у вас буде можливість нам спільно ТВ на Майдан підтягнути обладнання, то будемо дуже вдячні, тому що ми особо будемо підсадити події, будемо все знімати. То нам треба трошки безпеки, тому що якщо ви зв'язали 11 чоловік, то нам не буде тому знімати. Правда, це просто люди, яким допустимо. І, будь ласка, вам не страшно тут бути зараз? А? Вам не страшно бути? Не страшно, там же вони так роблять з нашими дітьми страшне. Дивіться, бачите, чим вони по нас стріляли. Ми мирно прийшли до міст. Вони видять свої криші, скрізь кидають на нас. Жінок, які прийшли з димом і свої такими пультами по нас стріляють. Ми відійшли, не страшно, там просто так. Ну, бачите, жінки кажуть, що страшно, стріляють, дуже жорстко подавляють те, що відбувається тут цього разу. Ніхто вже з людьми особливо не панькається. Напевно, даний наказ стріляти. Он дим, Шевська, бачите, тут це видно дим. Ми заходимося на Інститутський на даний момент. А на розі Інститутської і Шовковичної відбуваються зараз ці назвати запахом свободи. Ви чуєте запах свободи? Дух свободи. Ну, вибачайте, інколи за якість відео, тому що буде тут все стрибати. А тим не менше, ми йдемо сюди. Так, я зараз все спинати зливатися, в принципі. Це дуже багато поранених, просто зараз. Людям немає чим дихати, але вони все одно стоять. А ми тут є, Маріс, тепер ми послали. А ми тут на Інститутській. Німечко, знімайте, як менти вбивають людей. Стріляють із оружия і це саме. Что тут было? Вы можете даже, смотрите, вы можете даже ничего не спрашивать. Встаньте вот сюда по диагонали, увидите, как они стреляют из ружей. И гранаты кидают. Смотрите, идите сюда. Идите сюда. Отсюда будет хорошо. Смотрите, прошу прощения. Ребят, дайте вам быстро снимут. Тут хорошо вам видно. Смотрите, вон они. Смотрите, вон они на крыше. Они стреляют из ружей. Давайте с президентом будем. Я вам зараз трошки наблизу, ви подивитесь. От, от, зараз там герої. О, дивіться, як нас, бачите? Так ми зараз людей стріляють кулями, але люди не вчилися. Фашисти! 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 Дякую.
кому класс? Ребята, одевайте класс. Будем дискассии тяжело. Давай. Еще идти за касками, да? Да, там народу надо много. Телесповедай на телефон. Нікого не пускають, навіть журналістів. Моє посвідчення, ви такого взагалі достатньо агресивно. Хто ж там, іди сюди! Хто ж під вами, підходьте сюди! От я махаю руку. Граната! Да, я иду к себе. Если бы у них стояло, они были бы мужчины, да. Но так они пидорасы. Смотрите, как спутаются людьми. Что, хитсико нашло? Вот и бутылки, держите на того
Ярик, ну знаєш, що вінтовку треба знімати. Вінтовку треба знімати. Чи?
Може все-таки дітям тут варто буде? Тут діти, ви бачите. Подавай, не заїдуть. Якщо діти приходять воювати, вони кидають. Побачите, що діти. Нехай дивиться хлопчика. А ну покажіть цього хлопчика. От вам діти. Хороші. Я знаю, що вона зараз дивиться. Ні, натовпі є діти, подивіться. Коли ви кидаєте гранати, знаєте, що ви можете потрапити не лише людей старшого віку, але ви можете потрапити дітей. Тобто зрозуміло, що ті діти. Про всяк випадок. Ви просто зрозуміло, що ви зараз будете кидати гранати, ви потрапите дітей, тому що ви хочете свої діти. Ви можете сьогодні бути поранені, розумієте? Просто дає накази, просто дивіться, що вони є, я знаю, що ви дивитися. Розумієте, що за тим гроші ви діти. Там Беркут почав розганяти, але... Трофей з райдер. Це резиновий хлопці. Це резиновий. Граната! Еще граната! Люди, хто зараз дивиться, кидайте лінки, максимально розпощуйте, тому що ми сьогодні будемо показувати різні стріми з різних місць, у нас вистачає людей. От, ми будемо показувати вам ці місця. Просто кидайте лінки на моєму каналі. Вон там! Вон там!
Дивіться, оце куля тільки потрапила мені в коліно. Пече, болить. Але продовжуємо стояти. Дивіться, якими кулями стріляють в нас журналісти. На мені написано, що я преса, і видно, що я стрімлю. Панове, нам потрібні реально каски, нам потрібні бронежилети, нам потрібно все, щоб захищати ноги, тому що крім гранат вас стріляють такими кулями, я витримала кулі. Ну, спільнобаченням, ми шкодуємо, співчуваємо друзям з громадського, справа в тому, що спільнобачення знаходиться на Майдані, а це зараз також найбезпечніше місце в Україні. Я б не сказала, це резинові кулі? Ні, це не резинові кулі, розумієш? Думаю, так. Резинова? Ну, це було там, де. Просто тих куль дуже багато. Беркут, мові! Нікуди, сподіваюся. Будь обережно, тут вони стріляють кулями. Багато акшн. Ну, я тут був вже майже 2 години. Я розумію, бачиш. Вау. Я її дружу. Я її так. Ви ще можете бачити журналістів, які стрімлюють такими кулями, вони не видають, що я просто. Ось мені вже потрапила погодно. І по ще борються до того на тому, але буде вибрати. Бачиш, що хлопці мають рушницю. Мало, може зараз я не бачу його. Ти бачив снайперів там? Є. Я від них ховався, бо вони... Вони стріляють, правда? Будьте обережні з камери, тому що вони стріляють з камери. Краще камеру, як на мене. Що? Краще камеру, як на мене. Ну, я розумію, але що розумієш? Якби вони були класними снайперами, вони б, можливо, там не потрапляли. Людина потрапляє в камеру. Якщо ти бачиш, якщо ти казала про самарину запіс, дивіться, що ти можеш сказати? Тут люди відбувають на вишу. Це означає, що те, що вони не є готовими екстремістами, що вони будуть робити, що вони будуть працювати. Це нічого не відбувається. Це просто відбувається, що це не відбувається. Так?
знаю, це ще. А то відео, воно дуже коротке. Коротке і розриває. Будуть вибивати.